Я думаю, що результат от цієї блокади – це те, що вскрився величезний брудний гнійник брехні, корупції і сидіння на двох стільцях. Коли вже третій рік, от скоро буде вже як іде війна, коли гинуть тисячі наших українських людей, героїв, і водночас процвітає абсолютно шизофренічна ситуація, коли не просто ми ведемо торгівлю з ворогом, виявляється, ми ще й від нього катастрофічно залежимо. І при цьому, до речі, я хотів би процитувати указ президента, от продовжуючи те, що казав колега Міщенко. Указ президента від сьогоднішнього дня по результатам вчорашнього... указ президента по результатам засідання РНБО. Шостий пункт Кабінету міністрів. Забезпечити тимчасово до повного подолання кризових явищ в енергетиці припинення експорту з України вугілля кам'яної марки «Антрацит», яке видобувається виключно на тимчасово окупованих територіях і звідти приходить на контрольовану Україною територію. Це що? От що це? Тобто ми, виявляється, барижничаємо, ми перепродаємо ще кудись наліво це і тимчасово від цього відмовляємося, поки ми там не вирішимо кризову ситуацію. Що означає вирішення кризової ситуації, теж незрозуміло. Тобто, по суті, ми маємо нарешті визначитися в цій ситуації юридично, визначитися політично і економічно. І безумовно, я вважаю, що в нинішній кризовій ситуації не може вся українська нація, весь народ бути залежником, заручником оцих олігархічних договорняків. Якщо є кризова ситуація, реальні кроки в кризовій ситуації – це націоналізація всього енергогенерації в Україні. Оце реальні кроки в кризовій ситуації. І тоді треба виходити з цієї кризи.